Добро горстями. Акция с таким названием стартовала по всей Украине. Волонтеры собирают пластиковые крышки на протезы воинам АТО. К доброму делу присоединились и запорожцы. Организаторы просят всех жителей города и области сдавать пластиковые крышки в специальные контейнеры, которые будут установлены в школах, вузах, торговых сетях и других общественных местах. Активисты объясняют, одна крышечка весит около 3 граммов, а чтобы насобирать на один протез, нужно не менее 3 тонн. Волонтеры добавляют, весь собранный материал будет использоваться как сырье для изготовления мелких частей протеза. Присоединиться к полезному начинанию активисты приглашают предпринимателей, студентов, школьников, пенсионеров и всех неравнодушных запорожцев. Приносить собранные крышки можно в 601-ю аудиторию классического приватного университета. Связаться с организаторами можно по номеру 220-98-73. Загалом акція вона несе в собі дві функції. Так, першу це соціальну функцію. Це наскільки нам відомо, що ми допомагаємо бійцям АТОшникам. А другу – це екологічно, оскільки пластик, як ми знаємо, він не перероблюється. І, власне, завдяки цим кришечкам ми можемо допомогти людям. Робимо акцент на тому, так, що те, що ви звикли викидати до смітника, воно може допомогти іншим, може допомогти поставити на ноги людей. І якщо ми можемо з таким чином хоч якийсь склад свій внесок зробити, то чому б його якби не втілити таким чином. Акція безстрокова, і скільки часу, скільки буде бажання дітям збирати, стільки ми будемо їх і збирати. Тому що нам треба теж, знову ж таки, назбирати доволі таки велику кількість для того, щоб Київ мав змогу забрати їх у нас звідси і потім уже віддати на переробку.